Одеський аеропорт зможе збільшити пропускну здатність. Про це повідомило керівництво установи. На новій магістральній руліжній дорозі вже почали вкладати верхній шар з важкого бетону. Проект складається з трьох частин. Перший етап розпочали відразу після відкриття нової посадкової смуги у липні 2021 року. Там передбачили канали для світосигнального обладнання і почали укладання фінішного 40-сантиметрового шару важкого бетону. На другому пусковому комплексі підрядник веде земляні роботи, облаштування нижніх шарів установи і укладання тонкого бетону. Роботи на третьому комплексі стартують у 2022 році. Завершити їх планують до червня. Втім, руліжна дорога запрацює не відразу, адже сертифікація об'єкту може зайняти декілька місяців. Зазначу, що нова магістральна руліжна дорога збільшить пропускну здатність аеропорту за рахунок того, що літаки звільнятимуть смугу відразу після приземлення та не перекриватимуть її для інших літаків.